Ну, це таке риторичне питання. Ой, мене розіпнуть, як я то скажу. Мені взагалі дуже важко бути серйозним. Чи добре знаєте кожного семінариста? Я скажу більше, я навіть знаю тих семінаристів, які не тільки зараз вчаться, але це фактично вже орієнтовно десь 3 генерації, так назву, коли я ще був студентом. Пізніше вже орієнтовно десь так 200 семінаристів, можливо, і більше вже випустили, з яких я кожного особисто знаю. Що таке пояснююча? Це такий, я б сказав, момент дуже делікатний. Це є документ, згідно якого студент чітко визнає, що ось він порушив певні правила внутрішнього уставу в семінарі, і відповідно він зобов'язується, що буде працювати над своїм вдосконаленням. Це такий певний момент призадуми для нього, що ось я постараюсь більше правил не порушувати. Відповідно, згідно норм уставу семінарії, якщо студент має протягом року навчального 3 пояснюючі, відповідно, він приходить на зустріч із ректоратом семінарії, ну і там обговорюємо його доблесну поведінку, так називаємо. З якими відмазками доводиться стикатися? Не знаю, чи це відмазка, але найчастіше, куди відпрошуються студенти, це, напевно, бібліотеку. Ну, і, звичайно, ніби ціль така дуже благородна, і ти деколи розумієш, що, можливо, не до кінця, і ну, він йде, піде до бібліотеки, от чи дійде туди до бібліотеки, приміщення не факт. Тому що деколи дуже залежить від студента, який проситься піти в бібліотеку. Ну, але загалом так, бібліотеку, ну, найчастіше бібліотеку УКУ, ну, або також до стоматолога, і деколи порахуєш прохання одного студента, то в нього там 45 походів до стоматолога, і ти розумієш, що це не так. Префект має бути завжди серйозним? Мені взагалі дуже важко бути серйозним, тому що я вважаю, що гумор – це є один із моментів пізнання людини. Тобто в тому сенсі, якщо людина має відчуття гумору, відповідно, з нею набагато легше побудувати певну комунікацію. У мене навіть такий дуже часто вислів є, студенти постійно згадують, що от ви колись сказали, що кожна хороша лекція починається з молитви, а потім з анекдоту. От, і так воно десь воно в моєму житті, напевно, є префектському. Тому що іноді, знаєте, ти маєш знайти певний такий підхід до студента. Іноді він має бути з гумором, щоб людина не закривалася на своїй проблемі чи виклику, але також шукала, я б сказав, іноді певні виходи цієї ситуації, з якою ми стикнулися, тому що я дуже не люблю конфліктів. А гумор – це якраз один з тих ключів, який допомагає подолати конфлікти між префектом і студентом семінарії. Що відчуваєте на службах своїх випускників? Ну, це дуже велика гордість, знаєте, за те, що я завжди їм говорю, студентам від 1 до 6 курсу, які тут є в семінарії, що для мене буде великою радістю, якщо ці студенти рано чи пізно дійдуть до того, що ми разом будемо молитися за одним престолом. Це також є певний момент кульмінації моєї праці, мого служіння, що ось я все, що міг від себе, зробив, завдяки те, що Бог мене тут поставив. Ти розумієш, що Бог тебе поставив не просто так, а для якоїсь певної місії. І коли студента висвячують на священника, навіть якщо я його бачу по інтернету найчастіше, це є момент гордості за нього. І не має значення, в якому селі чи місті він служить, чи країні. А все інше має продовжувати він, оскільки ми тільки кидаємо зерна в розпізнання покликання. Ось же сам студент на парафії, чи в тому місці, куди він призначений, має це зерно обробляти, скажімо так. Семінарійна формація подібна до військової? Я працюю із військовослужбовцями, точніше, із студентами-семінаристами, які ходять до військовослужбовців. І дуже часто до нас в семінарію приїжджають військовослужбовці, наші герої Збройних сил України, які часто я провожу екскурсії по семінарію. Ну, і розповідаю їм про наш розпорядок дня. І завжди чую найчастіше таку фразу: «О, то у вас той самий розпорядок, що і в нас. Так само прокидатися потрібно в 6-й годині, і відповідно обід, вечеря, і те, що у нас більше акцент в семінарії робиться на духовному зростанні, натомість у них вже на фізичному більше вихованні. Але загалом дуже багато спільного, особливо в питанні вдосконалення і осягнення певної такої місії. Я вважаю, що місія у нас є спільна, це є служіння народу. Вони захищають
а ми ті, які молимось за наших людей. Чим страшні засідання ректорату? Це більше для, напевно, семінаристів страшні, коли вони приходять, деколи, коли хочеш покликати студента на якусь консультацію, у них завжди є страх. Ну, на префекта страху на засідання ректорату немає, тут більше розумієш, що є певні речі, які потрібно вдосконалити або обговорити на благо семінарії, церкви, ну і, скажімо так, більш організувати сам процес освітньо-виховного процесу. Що найбільше подобається в семінарії? Найбільше подобається розмова зі студентами, тому що ти чуєшся молодим, який бачиш, що є куди тобі зростати, є куди вдосконалюватись. Ну і дуже важливо, в них я дуже багато вчуся, особливо, знову ж таки, в інформаційному вимірі. Тому що, будучи викладачем, працюючи також з різними електронними курсами, іноді студенти дають дуже корисні поради, особливо в плані приготування презентації до лекції. Другий момент, є завжди певні дискусії, які теми студенти хотіли б розглянути, тому що також, будучи викладачем в ОКУ на програмі «Світоглядного ядра», то завжди кожного року є такий момент, коли студенти пишуть відгуки на твій курс. І найбільше я люблю читати якраз коментарі. Можливо, ти не звертаєш увагу, але це є те, що дуже потрібно, особливо в плані вдосконалення. Ну і служіння, воно передбачає іноді змінювати певні речі, змінювати теми лекцій для того, щоб предмет, курс був корисний для студентів. Що не подобається в семінарії? Мене розіпнуть, як я то скажу. Не подобається рано вставати деколи. Але приходиш до студентів, і він проспав, і ти його розумієш. Тому що іноді ти також є людина, і іноді бракує, раніше бракувало часу, зараз бракує сну. Тому що ти сну забираєш час і починаєш більше там сидіти над чимось, працювати. Хоча я наголошую студентам, що відпочинок є також дуже важливий. Ну і не подобається, можливо, другий момент, коли студенти часом дуже багато часу сидять в соцмережах, а пізніше кажуть, ну, в мене часу не було, тому я проспав, наприклад. Ну і ти кажеш, час ніби є, а от питання, як ми його використовуємо, це вже друге питання. Де грань між дисципліною і повагою до гідності? Ну, я завжди собі кажу, що є це не лише семінаристи, це є люди, які покликані навчитись в семінарії, служити іншим людям. І особисті розмови, вони дуже корисні, особливо той студент, який, можливо, навіть несвідомо іноді порушує певні правила уставу. І дуже важливо з ним, найперше, поговорити, іноді пізніше вказати на ті всі недоліки, які я бачу як префект. І завжди стараюсь говорити про часом про ті наслідки, чи він є свідомий студент того, які є наслідки від певних його вчинків. Тому що навіть дивимось, що в Святому Письмі є багато прикладів, коли Господь завжди попереджає. Ну і я завжди собі кажу, що мене не тільки тут митрополит з великої любові до мене поставив тут на служіння, але тут також є що той момент, що Бог бачить ті всі речі, особливо те, як я спілкуюся з тими семінаристами, як я їм служу, як я час з ними провожу. Можливо, я також іноді буваю лінивий на кілька хвилин їх покликати з ними, щиро поговорити чи сказати певні свої зауваги тому студенту. Але з кожним роком це стає все легше. Ну, якщо я був студентом, іноді я шукав правильних слів, то тепер вони правильних слів не шукають. Тепер вони і відкриті, все те, що думають, те й говорять. І це дуже тобі допомагає прогресувати як викладачу, як вихователю семінарії. Ну, і та грань між милосердям і, можливо, справедливості, вона завжди в служінні префекта кожного дня зустрічається. Оскільки ти розумієш, що іноді потрібно підібрати тонкий гумор, підібрати правильні короткі фрази. Ну, і як мене також вчив мій один вихователь, що потрібно деколи навчити студента читати між рядками ті речі, які він мав би сам зрозуміти, а не те, що від нього нібито вимагаються, чи там те, що ти постійно маєш, бо студент може сприймати, що ти до нього маєш якісь постійно претензії. Кожна людина, яка приходить до семінарії, вона вже має
певний план від Бога, і відповідно ти розумієш, що Бог по відношенню до нього вже щось особливо приготував, і я, можливо, навіть до кінця і не розумію його призначення тут в семінарії, але стараюсь йому допомогти на тому шляху до розпізнання і реалізації свого священичого покликання. Кого ви хотіли б бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.